Як думати, щоб змінити своє життя? Сьогодні я поділюсь дуже відвертою історією, як я пропрацювала свою програму «Я погана». І якщо ти додивишся цей ролик до кінця, то ти дізнаєшся, як же поміняти своє мислення, щоб змінилось твоє життя. Коли прийшла війна, то моя діяльність стала на паузу, як і у багатьох українців. І таким дуже великим стресом було те, що мій маркетолог та моя операційна директорка пішли з проєкту. Я почала думати про те, що я щось зробила не так, як керівник, можливо, як людина. Хоча вони мені казали, що Марина, справа не в тобі, ми просто йдемо робити ті проекти, які нас більш надихають. Тобто, твій проект нас більше не надихає, там немає енергії. Мені чесно, вони про це мені сказали, але я почала просто провалюватися цю програму. Я погана. І я побачила це, як я починаю думати про себе погано. І я хочу просто, щоб ви зараз на цій історії навчилися відслідковувати свої думки. Коли щось трапляється не так, як ви запланували, що ви починаєте про себе думати? І у цей момент свідомо треба побачити ту програму, яка підіймається на пропрацьовку у вас. Це може бути програма «Я погана», чи «Я недостойна», чи там «Я не ідеальна». У кожного свій набор, скажімо так. І у мене вистачило свідомості відслідкувати цю програму. Я її, так знаєте, схопила за хвіст і сказала, ні, я не дозволю собі думати так про себе, бо я не ідеальна людина, але я хороша людина. Я не ідеальний керівник, але я хороший керівник. Я знаю, що я хороша людина, хороший керівник, хороша подруга. Так, не ідеальна, як і всі ми, але я хороша. І почала виписувати всі свої досягнення на той час. Всі свої книги, які я написала, всі свої 40 фестивалів, які я створила для людей, всі свої програми, всі результати клієнтів. Тобто я для свого мозку давала таку їжу, щоб він поживився її. І щоб він побачив, що дійсно ти класний майстер, ти класний вчитель, щоб він, знаєте, цей мозок заткнувся просто. І я дуже свідомо почала собі говорити, я хороша людина, я хороший майстер, я дійсно знаю класно свою справу, якою займаюсь вже 14 років. Тобто повторювала як мантру. І що ви думаєте, через 2 тижні я зустріла свого нового продюсера і нову команду, з якою ми відкрили школу кармології, зробили в грошах X10. Зараз я найвідоміший кармолог України, хоча і до цього була відомою достатньо, але такий квантовий скачок, який трапився після того, як я звільнилась від цієї програми, він просто неймовірний. Тому, будь ласка, відслідковуйте, що ви поганого про себе думаєте, коли щось йде не так, чи у вас з кимось конфлікт. І ви прям побачите, що це якась чітка програма, от я погана, чи я погана мама, чи я не ідеальна, чи я цього не варта, чи це неможливо. Воно, знаєте, як дятел той у вашій голові ця програма буде звучати. І просто на противагу цього випишіть, чому ви цього варті. Наприклад, я цього варта, бо інші люди теж це мають. Наприклад, квартири, машини, чи самореалізацію, чи публічність, чи популярність, чи зірковість. Бо у них така ж голова, такі ж 2 руки, 2 ноги. І у мене така ж голова, 2 руки, 2 ноги. Якщо вони змогли, і я зможу. А що я до цього вже зробила? Які у мене є досягнення? У будь-якої людини є якісь досягнення, починаючи з дитинства, як ви гарно віршик розповіли, чи захистили якусь дипломну роботу свою, чи закінчили з червоним дипломом, чи класно десь виступили і просто починаєте, наприклад, виписувати ці досягнення і казати, я цього варта, я цього варта. Чи там згадуйте, наприклад, коли вам Всесвіт, чи ваші друзі, чи якісь люди вам давали якийсь суперкласний подарунок, ви такі, вау, клас, чи підвищення зарплатні були, чи прихід якихось грошей, так от, яких ви не очікували. Тобто для свого мозку шукайте підтвердження, що ви дійсно варті якихось класних подій, подарунків, там, визнання і так далі. І просто вибирайте свідомо. Тому вибирайте думати про себе, я цього варта, я хороша людина, я можу бути популярною, там, для мене нічого неможливо, я просто буду йти і продовжувати робити, і буду робити це до тих пір, поки у мене це не вийде.
Користуйтесь, будь ласка, вчіться на моїх помилках. І я дуже щаслива буду, якщо ви залишите мені коментар під цим відео і поділитеся, що важливого ви почули у цій моїй промові і такій відвертій історії. І прошу вас, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. З вами була Марина Хмеловська.